Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, і про події середи. Дивіться вже зараз. Пігулки від коронавірусу. Фармацевтична компанія Pfizer, що виробляє вакцини від ковіду, тестує новий медпрепарат. Зміни в бюджеті участі, програмі співфінансування ОСББ і ЖБК та об'єднання закладів позашкільної освіти. У Дніпрі відбулася чергова сесія міськради. Зернові радують, а ріпак трохи пасе задніх. На полях Дніпропетровщини зійшли озимі. Температура в плюс, міграція в мінус. Через глобальне потепління птахи змінили перелітний графік. Коти в польоті. Дніпровський художник Тарас Білус написав картину після того, як йому на автомобіль упав кіт. І тепер про це і не тільки, більш детально. 785 – стільки нових випадків корони зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше хворих у Дніпрі – 295. В Україні ж добовий антирекорд з початку пандемії за кількістю смертей від ковіду. Померли 342 українця. Загалом в Україні діагностували 14 174 випадки коронавірусу. Ушпиталили майже 5,5 тисяч людей. За інформацією МОЗ, найбільше інфікованих у Києві, Одеській, Хмельницькій, Львівській та Київській областях. Не зменшується летальність, хоча вона на тлі європейських цифр не є високою, однак при середній летальності в Україні 1,9% вище 2% є летальність у Дніпропетровській області, Запорізькій, Херсонській, а також Львівській областях. Випробовувати на людях пігулки від ковіду розпочала фармацевтична компанія Pfizer. Медпрепарат потрібно вживати при перших ознаках коронавірусу. У разі успішного випробовування можна буде запобігти ускладненням від хвороби, повідомляють у компанії. Ймовірну ефективність пігулок підтверджують доклінічні дослідження. Pfizer також повідомляє, що паралельно працює ще над одним препаратом, який необхідно вводити внутрішньовенно. Він призначений для пацієнтів із ускладненнями від COVID-19. ФОПам, що постраждали через карантинні обмеження, знову виплатять по 8 тисяч гривень компенсації. Відповідний законопроєкт, промаркований як терміновий, вніс до Верховної Ради президент Володимир Зеленський. Відтак, гроші мають отримати ті підприємці, які працюють в червоній зоні карантину. За словами прем'єра, допомогу виплачуватимуть за тією ж схемою, що й взимку. Тоді кошти отримали понад 25 тисяч українських ФОПів. Держава готова виплатити відповідним ФОПам та працівникам підприємств, які постраждають внаслідок запроваджених карантинних обмежень в червоних зонах, по 8 тисяч гривень. Але крім цього, звичайно, ми будемо очікувати підтримки місцевих органів самоврядування для цих людей додатково до тих коштів, які виплачує держава цього разу. Ми очікуємо, що місцеві органи самоврядування запровадять додаткові виплати для підтримки підприємців, їх співробітників. Новенький апарат інгаляційної анестезії отримала Дніпропетровська обласна дитяча лікарня. Обладнання доставили в Україну із Франції, придбали коштом закордонної благодійної асоціації за проєктом «Допомога Схід». Така ініціатива українських військових – допомагати лікарням Донецької, Луганської областей та прифронтових територій. Наразі ініціативу тиражували на всю країну. Завдяки апарату інгаляційної анестезії в дитячій обласній лікарні зможуть робити більш складні операції, кажуть медики, зокрема, недоношеним дітям з надзвичайно малою вагою. Раніше такого обладнання в лікарні не було. В нашій клініці проводимо і нейрохірургічні втручання, і це така дуже потужна анестезіологічна платформа, і вона є на зараз однією з найкращих у світі саме для педіатричної анестезіології. Для того, щоб ми могли проводити такі складні і довготривалі операції у малюків безпечно. От саме для цього нам потрібен такий апарат, який не тільки дозволяє проводити штучну вентиляцію легенів маленьких дітей, а ще й дає дуже багато моніторингу, тобто моніторинг газів анестезіологічних, якими проводиться анестезія, моніторинг вентиляції. Апарат коштує кілька сотень тисяч гривень. Гроші виділила Міжнародна асоціація «Медична та благодійна допомога Франція-Україна». Формуються заявки, які надаються до Франції, до асоціації «Міжнародна та благодійна допомога Франції-Україна». У Франції бенефіціар підбирає саме
ту допомогу, саме те обладнання, саме те, що було вказано у заявці. Після цього наші перевізники, завдяки Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, доправляють цю допомогу до України. Проєкт започаткували 3 роки тому. Тоді військовослужбовці допомагали медзакладам, що розташовані найближче до зони бойових дій. Наразі гуманітарний вантаж поставляють до лікарень всієї країни. Зазначений лікувальний заклад, він допомагає не тільки малечій області. Медичне лікування надається й маленьким дітям з території Донецької, Луганської областей, з населених пунктів, які наближені до лінії зіткнення. За період існування благодійного проєкту медзаклади України отримали майже 74 тонни гуманітарних вантажів на понад 250 000 гривень. Іванна Павлова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі через додаткові карантинні обмеження відтепер перевозять лише пасажирів по місцях і не більше, а пільговиків тільки з 10 до 15. Відтак, аби автівок вистачало, на маршрути додали ще 45 машин. Про це повідомив спеціаліст департаменту транспорту Дніпровської міськради Іван Васючков. За його словами, від сьогодні по місту працюватимуть 6 мобільних бригад. Вони перевірятимуть дотримання карантинних обмежень, за порушення штраф до 510 гривень. Також Васючков спростував чутки щодо проїзду у громадському транспорті за спецквитками. Збільшили на 5% кількість рухомого складу, тобто з 909 одиниць до 954 одиниць. Додаткові 45 одиниць, вони розміщені на основних маршрутах, які їздять до центральної частини міста з житлових масивів міста. Затвердили нове положення бюджету участі, внесли зміни до програми співфінансування ОСББ та ЖБК, вдосконалили мережу закладів позашкільної освіти. У Дніпрі пройшла чергова сесія міськради. Депутати вже традиційно голосували блоками за винятком окремих питань. Зокрема, збільшили граничні суми для проєктів бюджету участі, також продовжили оптимізацію комунального господарства, сьогодні об'єднали деякі заклади позашкільної роботи та молодіжної політики. Зміни є у програмі співфінансування міських ОСББ та ЖБК. Подробиці далі у сюжеті. Кілька сотень питань у порядку денному знову узгодили блоками. Депутати Дніпра зібралися на чергове пленарне засідання і знову затвердили чимало поправок до міських програм. Серед важливого – нововведення щодо бюджету участі. Тепер для малих та великих проєктів виділятиметься більше коштів. Від 100 тисяч гривень до 500 для дрібних ініціатив, для більш масштабних – від 500 тисяч до 1,5 мільйона. А от авторами проєктів тепер можуть бути городяни від 14 років. Збільшена кількість груп проєктів, які можуть подавати містяни. Групи ми формуємо для того, аби забезпечити справедливе голосування, справедливу конкуренцію в межах кожної групи. Є зміни і у програмі співфінансування ОСББ та ЖБК. У місті створили управління по роботі самоорганізацією населення. Воно допомагатиме керівникам об'єднань проводити тендери на виконання різних видів робіт. Місто зі свого боку встановило граничні межі співфінансування. 75% вартості робіт оплачуватимуть з бюджету. Об'єднанням пропонують збирати 25% від необхідної суми. Тепер будь-яка ОСНД, яка хоче зробити будь-яку роботу і знайдеться фінансування в розмірі 25%, може прийти в відповідне вновь створене управління по роботі з ОСНД горисполкома, сказати, що у нас є 25% і город дофінансує будь-які роботи на 75%. У змін, які внесли у програму співфінансування, були прибічники та противники. Зокрема, серед депутатів знайшлися ті, хто хотів, аби тендери могло організовувати не тільки новостворене міське управління, а й безпосередньо ОСББ. Утім, цю позицію в залі не підтримали. Пропонується наступне змінення, правка. Замовлення робіт з капітального ремонту, модернізації та реконструкції робіт з поточного ремонту здійснюється АСББ або ЖБК, або управлінням з самоорганізації населення Дніпропетровської міської ради по заявці АСББ або ЖБК. Об'єднали депутати й деякі заклади позашкільної роботи. Утім, запевняють, їхні вихованці не відчують жодних обмежень. Раніше подібні реорганізації відбулися у міських лікарнях та спортивних школах. Ми в першу чергу скорочуємо адміністративний персонал, який за останні роки був достатньо сильно роздут по всім напрямкам. А ще сьогодні запровадили нову соціальну послугу.
допомогу, супровід дитини під час інклюзивного навчання. Дітям з особливими освітніми потребами допомагатимуть пересуватися і навчатися асистенти. Окрім того, сьогодні у Дніпрі побільшало почесних мешканців. Серед видатних земляків тепер і бізнесмен Віктор Пінчук. На наступне пленарне засідання депутати зберуться вже 21 квітня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Зелене світло для спортсменів. У Дніпрі обласна комісія з питань сім'ї, молоді та спорту спільно з освітянами ініціювала круглий стіл. Підтримали ініціативу голови комісії Михайла Кошляка про запровадження певних пільг спортсменам-абітурієнтам. Це, за словами фахівців, дозволить молоді і спортивних успіхів досягти і освіту вище здобути. Подробиці у Руслани Козирядської. На спортивних аренах світу та країни нашу область прославляють десятки спортсменів у 42 олімпійських та 118 неолімпійських видах спорту. А на сьогодні вже п'ятеро наших земляків готуються до Олімпіади в Токіо. Проте, крім боротьби за медалі, перед молоддю постає ще одне питання – здобуття вищої освіти. І тут, пояснює Михайло Кошляк, виникає дилема. Бросати спорт чи поступати в вище учебне заведення? Ну, звісно, батьки хочуть, щоб у кожного дитини було образування. Но мы хотим сделать так, чтобы была возможность спортсмену поступить и учиться в высшем учебном заведении. Потому что государство тратит до 17 лет на ребенка деньги бюджетные, а также тратят меценаты, клубы. А спортсмен раскрывается на самом-то деле 18-20 лет. Не хотілося б теряти цінний кадр і можливість. Для цього комісія з питань сім'ї, молоді та спорту облради ініціювала зустріч з представниками вишів регіону, а також представниками Міносвіти. Разом ініціювали зміну до закону України про вищу освіту, а саме надати квоти при вступі до вишів регіону для кращих спортсменів. Освітяни кажуть, певні пільги спортсменам відновили вже в цьому році. Перші призові місця на чемпіонатах, олімпійських іграх, на параолімпійських чи на дефлімпійських. Або на це один пріоритет, там 200 балів дається і коефіцієнт виділяється. А якщо ми говоримо вже про наші там регіональні всеукраїнські змагання, це мотиваційний лист, і при вступі це йде пільга для вступу. Таку ініціативу підтримують і спортсмени. Кажуть, готуватися до ЗНО, маючи по два тренування в день, непросто. Тож пропонують зробити і вступ, і навчання більш гнучким. Пропозиція – це той восьмий підпункт, який є в закону про вищу освіту, включити, де є пільговики і спортсменів. Тобто на пільгах складають не зовнішнє незалежне оцінювання, так, а вступні іспити вже на базі вищої, куди вони бажають вступити. Це і час буде зекономлений трішки простіше, ніж складання і підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Втрачаємо із-за цього велике кількість молодих ребят, которые могли бы продолжать дальше заниматься. И наше предложение заключается в том, чтобы резерв кандидаты и члены сборной команды Украины имели определенные преференции. Пропозиції, підтримані за круглим столом, передадуть до парламенту та Кабміну. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 Кам'янського подала свій проєкт на конкурс «Бюджет участі». Назвали його «Займайся спортом, будь краще». У разі перемоги у спортшколі з'явиться експозиція із медалями, грамотами та кубками вихованців. Детальніше у наступному сюжеті. Тематичні банери, інформаційні дошки про кожний вид спорту, медіаекран та стенди з досягненнями – так планують облаштувати четверту ДЮСШ Кам'янського, якщо вона переможе в конкурсі «Бюджет участі». Усе, аби спонукати дітей до здорового способу життя та занять спортом. Ця експозиція буде розположена в вестибюлі нашої спортивної школи і представляє собою тематичну експозицію о спорті, о здоровому образі життя. І о всьому, що інтересує, я думаю, нашу сучасну молодь. Торік на реалізацію проєктів бюджету участі виділили майже 4 мільйони гривень з бюджету Кам'янського. Тоді фінансували ідеї, що коштували не більше 200 тисяч гривень. Цього року максимальна вартість проєкту – 300 тисяч. Ми вже не перший раз
сейчас подаем этот проект в бюджет участия, в конкурс проектов. Мы очень хотим и стремимся к тому, чтобы в нашей спортивной школе существовала вот такая экспозиция. Она будет нести очень положительный заряд для детей, для молодежи, жителей нашего города. И считаю, что достижения, те, которые есть в нашей спортивной школе, они не должны храниться где-то в тренерских, в комнатах. Ознайомився з проєктом спортивної експозиції і начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк. 64 подала проєкт бюджет участі. Це дуже цікавий проєкт, проєкт, який должен бути одобрен, я вважаю, тому що вже давно 64 хотілося б, щоб було фойє дуже красочне, красиве, з наградами, завойованими спортсменами. Історичні повинні бути справки. Коли школа була створена, хто тут займався? Видаючися особистості, як спортсмени, так і тренера. Взяти участь у муніципальному бюджеті участі можуть всі охочі. Заявки приймають до 4 квітня. Голосування за проєкт розпочнеться 1 травня і триватиме до 16 травня. Анна Гієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкрит». Майже 100% на полях Дніпропетровщини зійшли озимі. Переважна більшість перезимували добре. Зернові радують, а ріпак трохи пасе задніх, бо восени йому було замало дощів. Та попри це аграрії чекають на гарний врожай. Озимими милувалася наша Галина Гусак. 6 тонн з гектара. Таку врожайність озимої пшениці очікують у Новопокровському відділенні КСЖ «Дніпро». Пшениця пішла розвинута в зиму 3-4, пагана була кустистість пшениці. Плюс в січні добре вологозабезпечення було, були і дощі, були і сніг, накопичення вологи, ну, вище середньорокового. Ну, перспективи на даний момент добрі. 6 тонн з гектара – це на 4 з плюсом, говорить Василь Гурін. Проте в цілому на Дніпропетровщині і 4 тонни з гектару – це гарний урожай, каже директор Інституту зернових Нацакадемії аграрних наук Владислав Черчель. Всі посіви, в основному, вони знаходяться в доброму стані, відновлення вегетації вже розпочинається. Я думаю, що якщо не буде якихось там загрозливих явищ на сьогоднішній день, це може бути різке підвищення температури, чи навпаки, ще тривалий час може холода затягнутися, от тоді можна чекати, що може бути зниження врожаю. А поки що на сьогодні там нема чого переживати. На Дніпропетровщині озиминою засіяли понад 760 тисяч гектарів. Практично всі у доброму та задовільному стані. Під пшеницю відвели більш ніж 560 тисяч. Посіяли ячмінь, жито і ріпак. Аграріям ще доведеться трохи поборотися із сніговою пліснєвою на рослинах та захистити їх від інших хвороб, говорить Владислав Черчель. І головне, ще дочекатися літнього тепла і дощів. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Коти в польоті. Дніпровський художник Тарас Білоус написав картину після того, як йому на автомобіль упав кіт. Пухнастика зобразив супергероєм та пілотом. Художник виставив роботу на аукціон через соцмережу. Стартова ціна – $100. За ці гроші хоче компенсувати розбите котом лобове скло. Воно обійшлося йому в 6 тисяч гривень. Також збирається оплатити лікування кота у тварини тріщина задньої лапи. А якщо гроші залишаться, передасть їх на допомогу безпритульним тваринам. Нагадаю, кіт впав із 6-го поверху на машину Тараса тиждень тому на житловому масиві «Перемога». Пухнастика забрала власниця. Деякі кумедні тут навіть є, ось такі з таким літаючим пристроєм. А є навіть коти з Древнього Єгипту. Вони котів зображали з такими крилами. Ось. А така сучасна інтерпретація кота, який у нас як супергерой, летить на фоні Дніпра та летить врятовувати чиюсь автівку. 24 березня у народі називають Днем птахів. Вважали, що саме в цей період перелітні птахи повертаються з вирію. Однак, за спостереженнями орнітологів, через глобальне потепління чимало пернатих змінили курс та термін міграції. А в деяких взагалі зникла необхідність до перельотів. Такі зміни можуть призвести до незворотніх проблем, акцентують фахівці. Більше розкаже Дар'я Пшенична.
прощаються з вир'ю. Птахи навесні стали повертатися додому раніше. Зокрема, йдеться про тих пернатих, які традиційно пізно завершали зимівлю. А ось ті, які завжди прилітали рано, тепер повертаються пізніше. Це солов'ї, зозулі, стрижі і цілий вид комахоїдних, зазначають орнітологи. Масова міграція птахів починалася, ну, наприклад, там десь середини березня і так далі, то на даний момент мова йде про те, що такі ранні мігранти, як журавлі і гуси, вже почали мігрувати по території України. В даному випадку мова йде, на початку березня вже були відзначені журавлі навіть на півночі України. І на півдні України, за спостереженнями моїх колег з півдня, вже дуже потужні міграційні скупчення гусей. Пернаті Дніпропетровщини, які перетинають лимани на Орелі й Самарі, на грані зникнення. Адже через висихання цих водойм птахи оселяються там все рідше. А у грачів та шпахів взагалі зникла необхідність мігрувати. За словами синоптиків, причина – зміна клімату. Останніми роками, останніми навіть 30-40 років відбулося збільшення середньорічної температури повітря, в середньому десь на 1 градус, в зв'язку з теплішими, ніж звичайно, зимами і жарким літом. І разом із зміною температурних показників змінилися дати приходу весни. Орнітологи кажуть, такі зміни можуть позначитися на активності та розмноженні птахів. Крім того, вони пропускатимуть найкращий час для гніздування. Проте переважна кількість пернатих все ж призвичаїлись до кліматичних змін. Птиці, скажімо так, якщо можна так сказати, розуміють, що міграція – це процес трудоємкий, складний. Він зв'язаний з багатьма ризиками для самих популяцій птиць, для особей. Це дуже енергозатратна і опасна річ, тому при можливості не мігрувати, не уходити від кліматичних катаклізмів, птиці цього не роблять. Тому ми все чаще і чаще зустрічаємо на незамерзаючих водойомах птиць, які повинні були улетіти. Загалом на Дніпропетровщині 60% мігруючих птахів. Більшість із них відлітають на зимівлю до Південної Африки та Середземномор'я. За спостереженнями орнітологів, вже в найближчі роки популяції таких видів птахів, як польовий жайворонок, біла й жовта трясохвістки, перепел та чайка, значно скоротяться. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровський шпажист Богдан Нікішин візьме участь в Олімпійських іграх у Токіо. Путівку туди він виборов на Кубку світу з фехтування в Кубані. Команда українських спортсменів Богдан Нікішин, Роман Свічкар, Ігор Рейльзин та Анатолій Герей перемогла китайців та вийшла у фінал. Відтак, наші шпажисти гарантовано поїдуть на Олімпійські ігри у 2021 році. І на цьому наш випуск завершений. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре.